Доброго вечора. Чи можна в теорії використати шлакоблоки в якості незмінної опалубки для підпірної стінки висотою 1,5 метри з внутрішньої сторони, зроблю дренаж, зовні поштукатурю і рідке скло? Олег, на жаль, ну, скажімо так, теоретично так. Дивіться, у мене заглиблена оранжерея на 1,5 метра, і я саме там використав цю технологію. Я розповідав на вебінарах, я придбав шлакоблоки, котрі мають сквозні отвори, використав їх як нез'ємну опалубку, ми армували, бетонували. Це для того, щоб я міг пришвидшити процес будівництва. Пришвидшується він за рахунок того, що шлакоблок, він сухий. Я можу на нього одразу робити гідроізоляцію. Тобто ми піднялися на два шари, на два ряди, зробили гідроізоляцію, засипали ґрунт. Піднялись на два ряди, гідроізоляція, засипали ґрунт. Якщо монолітний бетон, ми не можемо так робити. У нас треба чекати, коли бетон висохне, треба робити накриття, не дай Бог дощі там і так далі. Тому от з цієї точки зору шлакоблок, як нез'ємна опалубка, дозволив мені швидше вийти з землі, швидше, просто, не порушуючи технологію влаштування гідроізоляції. Тобто оранжерея експлуатується просто ізумітельно, нема ніяких питань, на відміну від Льоха. Льоху, в оранжереї проблем немає. Тому так, ми можемо використати. Але на що я хочу, щоб ви звернули все ж таки увагу? Справа не тільки в дренажі. Справа знову ж в морозному здиманні, тому що дренаж та дренаж, але подивіться на схемку, яку я вам зараз накидаю. Якщо ви використовуєте шлакоблок, він доволі тонкий. Ви по-хорошому можете там зармувати лише в один ряд. Тобто працювати на великій відстані цей елемент як підпірна стінка без контрафорсів не буде. Не буде. Тобто, скоріш за все, вам доведеться робити бетони і контрафорси. Отут у вас земля справа. От. Далі, так як це доволі тонкий у нас елемент і гнучка стінка, скоріш за все, вам знадобиться робити ще плиту, фундамент для того, щоб донавантажити. Тому в комплексі, якщо ви зробите от саме такий підхід, я проблеми не бачу. Тобто теоретично це можливо. От тут використати шлакоблоки як нез'ємну опалубку. Але оці от елементи, як фундамент і контрафорси, ну, вам треба зробити. Тобто треба заармувати, зробити, тому що буде тиск ґрунту, навантаження, от, а вона доволі тонка. Там, якщо подивитися шлакоблок, у нього там стінка, здається, 25 або 30 мм. Там він 180 мінус, тобто десь тут 120 залишається, це доволі мало, тобто ви в два ряди арматуру майже не поставите, ну це важко буде заармувати, тому тут, скоріш за все, ви зможете поставити лише одну арматуру, і тому працювати ваша стінка буде от частково, розумієте, тобто ну, на вигін буде працювати от так. У мене розміри теплиці, оранжереї, вони ось такі, десь 5 метрів, 5 на 4 у мене, от, і я клав дві горизонтальні арматуріни. Тобто у мене вертикально вони одиночні йдуть, а дві горизонтальних я клав додатково, але у мене розрахункова схема виходить кожної стінки, тут защемлення, бачите? Ви на підпірній стінці такого не зробите. От у вас оце от защемлення ви не зробите, тому вам треба робити оці от контрафорси, котрі от, підвищать жорсткість цього елементу і покращить роботу цього елементу, тому що він буде намагатися вигибатися ось так. Зрозуміло? Тому використати можна, але все ж таки дивитися треба в комплексі і тоді так. Ну і гідроізоляція, її треба робити, тому що шлакоблоки, вони доволі порісті. І там виходить, що якщо затікає вода, ну, морозом буде рвати, ламати і так далі. От, тому, якщо у вас там об'єм невеликий, ну, може, я би ще розглянув. Але якщо у вас великий об'єм, краще все ж таки зробити монолітну. Ви тоді можете використати бетон B30, W12, там, 14, 16, W16 з низьким водопоглинанням, і воно буде стояти довго, і її не треба ні оздоблювати, ні нічого.
бо шлакоблок, на жаль, цим показуватись не може. У нього ще там виникає та проблема, що мікротріщини. Тобто, якщо ми дивимося на шлакоблок, бетон при застиванні, отут з'являється мікротріщина. У мене оранжерея, зовнішня сторона гідроізоляція, над цим дах, і тому воно нормально експлуатується. От, а у вас все ж таки підпірна стінка під відкритим небом. Розумієте? А оце от слабке місце. Ну, це слабке місце любої незіймної опалубки. Все ж таки. Тому в теорії так, але от враховуючи всі ці нюанси, я би все ж таки порахував кошторис, враховуючи об'єм робіт.